Планета кіно. Це щось. Сіянція імперії. Такасе тутамен. Алло, а по-людськи можна? Навколо мене самі ідіоти. Я дуже відрізняюся від своїх родичів. Чому вона уникає нас? Вони так швидко ростуть. Я гарячий. Скажіть, леді. Я знайшов ідеальне рішення. Ми вирушаємо у сімейну відпустку. Погнали! Ми завжди мріяли побачити цю велику країну. О, просто в Ніагарському водоспад. Привіт, який у тебе талант? Пізнаю своє страхіттячко. Я пам'ятаю ніч, коли Венсди народилася. То був четвер. Вона мовчала, немов медуза. Я поклав усіх немовлят на їхні місця. Здається. Ми повинні зупинити цю родину, щоб відкрилася правда. Хто цей чоловік? Ніхто, моя мила. Ця поїздка згуртує Адамсів, як ніколи. Інакше ніхто не виживе. Лише ми і прекрасні звуки тиші. Відкрити вогонь! Steps up the scene, back to the block, Snoop Doggy Dogg, Monkey, and the Річ! Ради зустрічі, мій волохатий кузен! Я досі не розумію жодного його слова!